Сезон розпочато. На Кіровоградщині дитина отруїлася грибами. На лікарняне ліжко грибна страва вклала 12-річного олександрійця. Першу невідкладну допомогу йому надали місцеві лікарі. Та вже за кілька годин у тяжкому стані хлопчика доправили в дитячу обласну лікарню. Грибну тему продовжить Інна Примак. Розмовляти з журналістами мама потерпілого хлопчика відмовилась. Лікарі ж кажуть, до реанімації хлопець потрапив у тяжкому стані. Состояние ребенка тяжелое за счет интоксикации. Проводилась інфузіонна терапія, антидотная терапія. Были изменения и повышение трансаминаз. То, что говорит о вовлечении в процесс печени. Отруївся хлопець грибами. Їх на вечерю збирала бабуся. Їли страву всією родиною. Проте зле стало лише малому. Здесь, со слов бабушки, вроде бы как печерицы были у данного ребенка. Взрослые могут как-то компенсировать, переносить более адекватно данный вид пищи. Ну, а ребенок с такими выраженными проявлениями гастроэнтерита был госпитализирован. Про небезпеку від дикорослих грибів не стомлюється повторювати в обласній санепідслужбі. Проте любителів тихого полювання не меншає. Від початку року троє з них уже побували у лікарні з отруєннями. Якщо порівнювати з минулим роком, то за аналогічний період 2012 року було зареєстровано 5 випадків з 5 потерпілими, із яких було 2 дітей, і ці дітки померли. Якщо ж від грибів відмовитись не сила, їх краще шукати на ринках та магазинах. Вартість стане по кишені кожному. А от у дитячому раціоні грибів краще уникати. Спеціалісти кажуть, молодому організму від такі страви користі не принесуть, наробити ж лиха можуть. Вони для них мало корисні, майже не всмоктуються, не використовуються їхнім організмом. Але дуже великий ризик отруєнь навіть від їстівних грибів. Тим часом малий олександрієць йде на поправку. Зараз його вже перевели в інфекційне відділення. Состояние ребенка средней степени тяжести, он уже не лихорадит, у него восстановился аппетит, у него сохраняется небольшая дисфункция кишечника, продолжение токсического действия грибов уже не отмечается. Хлопцеві медики прогнозують повне одужання і обіцяють відпустити додому уже на початку наступного тижня. Інна Примак, Анатолій Басистий, День за днем.